Французький шеф-кухар Бруно Куре точно знає, гостей на святі потрібно не лише годувати, але й дивувати. У ці дні в столиці триває майстер-клас кулінарного маестро. Тут кожен охоче може навчитися готувати так, щоб новорічної ночі приємно здивувати гостей. Для кожного Новий рік – це казка, тож прикрасити святковий стіл потрібно яскравими кольоровими десертами. Проте не експериментуйте з інгредієнтами. Смак десертів мусить бути зрозумілим для всіх гостей, адже новорічної ночі страви мають об'єднувати. Бруно переконаний, смак майбутньої страви залежить не лише від інгредієнтів. Кулінарія – це мистецтво, тож радить запам'ятати золоте правило. Потрібно відчувати продукт, з яким працюєш, та завжди готувати із задоволенням. Найважливіше – це робити страву так, щоб вона сподобалася тобі самому, а ще готуючи думати про те, яку радість вона принесе твоїм гостям. Цей відкритий майстер-клас відомого француза – лише перша ластівка. В грудні у столиці відкриється ціла міжнародна кулінарна школа – перша в країні. Що важливо, цілком доступна для усіх охочих навчитися креативно та смачно готувати. Эта школа будет рассчитана не только на профессионалов, а и на любителей тоже. Мы сейчас все рассматриваем так, чтобы каждый человек себе смог позволить обучение. Доброго ранку и смачного!